Всім привіт! Хотів вам сьогодні показати отаку цікаву камеру. Це, як ви вже здогадались, плівкова камера Fujika, фірми Fuji, модель ST605N. Модель з буквою N відрізняється від базової моделі 605 лише тим, що у видошукачі там є спеціальна стрілочка, яка показує витримку, яку ви виставили. Витримки у нас можуть бути від 1,07 секунди, це найкоротша витримка, найдовша витримка 1,2 секунди, власне кажучи. Ось вона. Б, це ви вже певно знаєте, поки тримаєте спуск, доти буде відкрита шторка. Відкриваєте спуск, шторка закривається. Прикольно для якихось нічних зйомок або щось такого, може бути комусь корисно. В цілому це наймолодша камера в лінійці. Що це за лінійка? Взагалі це лінійка камер Fuji зеркальних для різьби М42. Така сама різьба, як на зенітах. Не знаю, там Pentax, Spotmatic, Praktica і ще купа інших камер йдуть з цією різьбою. В цілому камера доволі базова. Є замір експозиції, TTL. Тобто через лінзу проходить світло і заміряється світло, яке потрапило саме через об'єктив. Заміряється воно на закритій діафрагмі. Для того, щоб подивитися, що нам підказує експонометр, треба зажати от цю кнопочку. Вона закриває діафрагму до певного значення. І тоді ми можемо дивитися, що нам показує експонометр. Я зараз спробую через камеру показати вам, як це працює, але не певен, що в мене вийде. Що ще цікавого? Ну, в цілому камера, як камера, живиться від експонометрів від двох батарейок. От таких от звичайних на 1,5 вольта. Інші версії камер в цій лінійці є, які живляться батарейками на 1,35 вольта. Це спеціальні ртутні батарейки. Їх зараз практично нереально знайти, тому бажано дивитися, яку камеру ви купуєте, щоб не мати потім проблем з батарейками. Штатний об'єктив тут Fujinon 2,2, діафрагма 55 мм. В принципі, відносно темний, але це, повторюсь, це наймолодша модель в лінійці. Давайте покажу, як вона виглядає всередині. Так, у нас відкривається задня кришка. В цілому нічого особливого. Отут у нас мав бути поролончик, він уже стерся. То бажано його замінити, бо можуть бути засвіти із сонячного світла, наприклад, на плівці. Взвод. Ось так вона працює. Ну, в цілому, мабуть, все. Зараз спробую показати, як працює експонометр. Окей, отже, ось так виглядає всередині. Як бачите, там матове скло, клини до Дена, зручно фокусуватися. Оце у нас справа стрілочка експонометра, зліва стрілочка, яка показує витримку. Значить, закриваємо діафрагму. Насправді вона зараз відкрита на максимум, але все одно треба нажати на оцю кнопочку, яку я показував. От я нажав, і стрілочка стрибнула, показує нам, що експозиція трохи занадто темно. Треба ще трохи привідкрити діафрагму, щоб стрілочка була посередині. Ну, власне кажучи, все. До зустрічі.